Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ! Lord in Christ, in this liturgy, once again, we will pray for the health, God's blessing and protection of Leonid Kopilevich. Please remember him in your prayers. Thank you. Царю Небесне, утішителю душі істини, щоб сюди єси все наповняєш, скарбидів життя подателю, прийди вселись, спочисти від всякої скверни, спаси благій душі наші, славишні Богу на землі мир, люди благовоління, славишні Богу на землі мир, а люди благовоління, Господи, губи мої відкриєш, і уста сповістять хвалу Твою. Blessed be the King of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. In peace let us pray to the Lord. For the peace from on high and for the salvation of our souls, let us pray to the Lord. For peace throughout the world, for the well-being of God's holy churches, and for the unity of all, let us pray to the Lord. For this holy church and for all who enter with faith, reverence and fear of God, let us pray to the Lord. For most holy universal Pontiff Francis, Pope of Rome, let us pray to the Lord. For most blessed Patriarch Svyatoslav, our most reverend Metropolitan Boris, our gallant Bishop Paul, the reverend priesthood, the diaconate in Christ, and all the clergy and the people, let us pray to the Lord. For our nation, their God, for our government, and for all the military, let us pray to the Lord. For this city, for every city and country, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. For favorable weather, for the abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. For the sufferers and trials, for the sick and the suffering, for those yet captive, for their salvation, let us pray to the Lord. That we may be delivered from tribulation, wrath, and misfortune, let us pray to the Lord. Help and save mercy and protect us, O God, by your grace. Remembering our most holy and immaculate, most blessed and glorious Lady, the Mother of God, and the ever-Virgin Mary, together with all the saints, let us commend ourselves and one another in our whole life to Christ our God. For you, for all glory, honor, and worship be with you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Help and save mercy and protect us, O God, by your grace. Remember our most holy and immaculate, most blessed and glorious Lady, the Mother of God, and ever-Virgin Mary. Together with all the saints, let us commit ourselves and one another in our whole life to Christ our God. For you are a good loving God, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen.
wisdom is on the right. Today is the first stone on page 89. For you are God, our holy, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Let us be attentive, peace be with your wisdom, let us be attentive. Wisdom, let us be attentive. Peace be with you. Alleluia, alleluia, alleluia. Wisdom, stand around, let us listen to the Holy Gospel. Peace be with you all. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory be to you, Lord. Glory be to you. Let us be attentive. The Lord told the people a parable in these words. There was a rich man who had a good harvest. What I shall do, he asked himself. I have no place to store my harvest. I know, he said, I will pull down my grain bins and build larger ones. All my grain and my goods will go there. Then I will say to myself, you have blessings in reserve for years to come. Relax, eat hard, drink well, enjoy yourself. But God said to him, you fool, this very night your life shall be required of you. To whom will all this piled up wealth of yours go?
That is the way it works with the man who grows rich for himself instead of growing rich in the sight of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Slava Iisusu Christu! Glory to Jesus Christ! Seek first the kingdom of God. Everything else will be added to you. Jesus said those words after sharing with the listeners this parable about the rich but unfortunately fool madman. Lord in Christ, in this parable of the fool rich man, our Lord Jesus Christ invites us to be modest in our relation to material possessions and even warns us against being overly dependent on what we possess. Jesus reminds us all of the great danger when a person becomes a slave to material goods. What good is it for a man to gain the whole world but to lose his soul in the process? The question is why Jesus calls a rich man a fool man, a madman. In the Old Testament, we had a lot of rich people, but they care for their families, for their flock. The rich man shows his madness in the following attitude. The rich man did not understand that the good harvest is a gift from God. There is good saying, folk proverb, man waters the field, but God gives the growth. The rich man believed that the accumulation of material goods would make him happy. And again, material goods are good if they serve us to live life with dignity and to share what we possess with others. The rich man did not possess a virtue of gratitude and generosity of his spirit. He cares about three persons, I would say with humor. I, me, and myself. The Lord gives us in our lives, I would say, many surpluses so that we can practice our Christian charity, our Christian stewardship, and care for others. Just a few words about the meaning, the value of Christian stewardship. It is the wise and the responsible use of the special gifts God has entrusted to all of us. It is believing that God has created each one of us with the unique abilities and attributes, including our personalities, interests, motivations, life experiences, talents and skills, hopes and dreams, which make us who we really are. We are one of a kind creations of God with unique contributions to make in this world. We are called to be God's co-creators. There is another beautiful saying.
Our lives are God's gift to us. But how we live our life can be a gift back to God. Reflecting upon this gospel message that Jesus is sharing with us, he is calling us to reflect on real values in our lives, not just a material possession, not building the walls around us. You probably better know about the poetry of Robert Frost. He said, when a man is building a wall around himself, those walls will be a prison walls someday. We, the parents, should not try to pass to our children only estates and checkbooks as our inheritance, but rather we have to pass to them spiritual values, namely faith in living God, love for our church and people of God with whom we share our faith, eternal gospel values, good education and sense of responsibility to own family, church community, and society at large. At the end of this parable, Jesus made a conclusion, a summary. Let us be rich, but above all in God. As I started with you my reflection today, seek the first, the kingdom of God, and everything else will be added to you. When we will be rich in God, we will experience God's presence in our lives. We will be following God in His love, kindness, goodness, beauty, and order. We have to be grateful to God that He revealed Himself to us as love. And we have this inner natural desire inclined in us by God to love and to be loved. When we parents are showing an example of this mutual love, we are creating a paradise for our children and grandchildren. This is very important to understand the value, the power, the magic, I would say, of love. If we do not have anything else in this world but possess love to God, to our loved ones, we'll be happy. Speaking about the beauty of this world, we have this poetic saying that the beauty will save the world. And we have to find a spare time in our lives to see the beauty of the creation around us. Even today, after liturgy, we can go outside and just to see the beauty, to stop, to cherish it, to appreciate it. And also for young people, we have to remember that even if we do not have material possessions right now, that we can have access to the beauty that human mind, human experience share with us. If we will go to the local public library, books. Sometimes if we cannot afford the college or university education, we can try to self-educate ourselves.
And public library is open to everybody. To read, to listen to the classic music, to go to museum, see the beauty of art, and so on. And then we will be rich in understanding the beauty of creation, the beauty that humanity created. And also, it's very important to have order in our lives, starting with the order of our thoughts, starting with the order in our relationship, starting with the order how we perform our duties, our responsibilities, just to have a satisfaction that feeling that we completed any job perfectly. And indeed, if we will not possess material things, but when we will invest in our faith, in our education, in experience God's presence through this creation, indeed we will be rich in God. Because we will feel God's presence, we will appreciate our own life and life of others and this beautiful creation that we are invited to be in and to enjoy to the fullest. So, Alvin, I will invite you to reflect those gospel values that Jesus is inviting us to accept, to cherish, to nourish, and most important, to share with our loved ones, particularly children and grandchildren. Seek first the kingdom of God, and everything else will be added to you. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Slava Iisusu Hristu. Glory to Jesus Christ. Let us all say with our whole soul and whole mind, let us say, Almighty Lord God of our fathers, we pray you hear us and have mercy. Have mercy on us, O God, in the greatness of your compassion, we pray you hear us and have mercy. We also pray for our most holy universal Pontiff, Francis, Pope of Rome, for our most blessed Patriarch Svetoslav, our most Metropolitan Boris, our Gallen Bishop Paul, for those who serve and have served in this Holy Church, for our spiritual fathers, and for all our brethren and sisters in Christ. We also pray for our nation, dear God, for our government, and for all the military. We also pray for the health, God's blessings, protection, for Leonid Kapilevich. Let us pray to the Lord. We also pray for the people here present who await your great bountiful mercies, for those who have been kind to us, and for all faithful Christians. For you are merciful, loving God, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Again and again in peace, let the faithful pray to the Lord. Wisdom, so that always protected by your might, we may give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Святійшого Вселенського Архієрея нашого Франциска, Папу Римського, Блаженнійшого Патріарха нашого Святослава,
Преосвященніше митрополита нашого Кир Бориса, боголюбовий єпископа нашого Кир Павла, весь священий чи діаконський монаший чи богобережений народ наш правління всебійського, благородних посередзганом фундаторів, доброчинців святого храму цього, всіх вас, православних християн, нехай поміни Господь Бог у царстві своїм, завжди нині, повсякчас і навіки вічні. Let us complete our prayer to the Lord. For the precious gifts that have been presented, let us pray to the Lord. For this holy church and for all who enter with faith, reverence and fear of God, let us pray to the Lord. That we may be delivered from tribulation, wrath, and misfortune, let us pray to the Lord. Through the mercies of your only begotten Son, with whom you are blessed together with your most holy, good, and giving Spirit, now and forever and ever. Amen. Peace be with you all. Let us love one another so that we may be of one mind in confessing. The Father, the Son, and the Holy Spirit, between the wisdom, let us be attentive. I believe one God, Father, the Almighty, Maker of heaven and earth, all that is seen and unseen. I believe one Lord, Jesus Christ, the only Son of God, eternal God. Let us stand well, let us stand with fear, let us be attentive to offer in peace the holy oblation. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with all of you. Amen. Let us lift up our hearts. Let us give thanks to the Lord. Singing, crying, exclaiming and saying a triumphal hymn. Holy, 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 heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Take heed, this is my body, which is broken for you, for the forgiveness of sins. In like manner, the cup of the supper, saying, drink of it, all of you. This is my blood of the new covenant, which is poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Amen. Remember, therefore, the salutary commandment and all that was done for us, the cross, the tomb, the resurrection of the third day, the ascension into heaven, the sitting right hand, and the second glory is coming. We offer to you yours of your own in behalf of all and for all. And make this bread the precious body of your Christ, and that which is in this chalice the precious blood of your Christ, changing them by your Holy Spirit. Amen, amen, amen.
especially for most holy and immaculate, most blessed and glorious Lady, the Mother of God and ever Virgin Mary. Among the first, remember, O Lord, our most holy, universal Pontiff Francis Pope of Rome, our most blessed Patriarch Svetoslav, our most Roman Metropolitan Boris, our Gallant Bishop Paul, for the sake of your holy churches, grant that they may live in peace, safety, honor, and health for many years, and rightly impart the word of your truth. And grant that with one voice and one heart we may glorify and sing the praises of your most and magnificent name, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. And may the mercies of our great God and Savior Jesus Christ be with all of you. And remember all the saints again and again in peace. Let us pray to the Lord for the precious gifts which have been presented and consecrated. Let us pray to the Lord that our loving God, who has received them as a spiritual fragments upon his holy, heavenly, and mystical altar, may send down on us and return his divine grace and the gift of the Holy Spirit. Let us pray that we may be delivered from all tribulation, wrath, and misfortune. Let us pray to the Lord. Help and save mercy and protect us, O God, by your grace. That this whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us ask the Lord. When the angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask the Lord. For the forgiveness and remission of our sins and offenses, let us ask the Lord. For all that is good, beneficial for our souls, and for peace for the world, let us ask the Lord. That we may spend the rest of our lives in peace and repentance, let us ask the Lord. For a Christian end to our lives, one that is painless and ashamed, peaceful, and for a good defense at the awesome tribunal of Christ, let us ask the Lord. Having asked for unity of the faith and for the fellowship of the Holy Spirit, let us commend ourselves and one another in our whole life to Christ our God. Make us worthy, Master, with confidence and without condemnation to the recall of you, the Heavenly God, Father, and say, for the kingdom, the power, and the glorious Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Peace be with you all. Bow your heads to the Lord. Through the grace, mercy, loving kindness of your only begotten Son, with whom you are blessed together with your most holy, good, and giving Spirit, now and forever and ever. God be merciful to me, a sinner. God be merciful to me, a sinner. God be merciful to me, a sinner. Let us be attentive to the holy things for the holy. O
Approach with the fear of God, with hope, faith, and love. Blessed is he who comes in the name of the Lord. God the Lord has appeared to us. Чесно пресвятого тіла і кров'ю Господа, Бога спаси нашого Ісуса Христа, причащається, слава Божа, антін, на відпущення гріхів життя вічне. Body and blood of Jesus Christ for the sin of God. Banda. Body and blood of Jesus Christ for the sin of God. Andrew. Body and blood of Jesus Christ for the sin of God. Yuri. Body and blood of Jesus Christ for the sin of God. Joseph. Amen. Body and blood of Jesus Christ for the sin of God. Jessica. Body and blood of Jesus Christ for the sin of God. Kathleen. Body and blood of Jesus Christ for the sin of God. Stephen. Освятить уст ваше всякое ваши грехи ваши очистить. Save you, people of God, and bless your inheritance. Always, now, and forever, and ever. Stand aright, have received the divine, holy, immaculate, immortal, heavenly, and life-giving, awesome mysteries of Christ, let us rightly give thanks to the Lord. Lord, help and save mercy and protect us, O God, by your grace. Lord, having asked that this whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For you are our sanctification, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Let us go forth in peace. Amen. Let us pray to the Lord. You bless those who bless you, O Lord, and sanctify those who trust in you. Save your people and bless your inheritance. Protect the fullness of your church, sanctify those who love the beauty of your house, and glorify them by your divine power. Do not forsake us who hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to the priests, to our nation, their God, to our government, and to all your people. For all good giving and every perfect gift is from above, coming down from you, the Father of lights, and we give glory, thanks, and worship to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Blessed be the name of the Lord now and forever. Blessed be the name of the Lord now and forever. Blessed be the name of the Lord now and forever. The blessing of the Lord be upon you with his grace and love from mankind, always now and forever and ever. Amen. Glory be to you, O Christ our God, for hope. Glory be to you. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy.
Christ, our true God, through the prayers of His Immaculate Mother, of our Father among the saints, John Chrysostom, Archbishop of Constantinople, and of all the saints, will have mercy and save us for His good and loves mankind. Amen. Lord in Christ, before celebrating Thanksgiving, I would like to take this opportunity just to express my gratitude to all of you for your genuine dedication to your faith, to our church, and ongoing generous support of our church and also each other. And let us pray for each other, for our health, for our protection and safety. And I wish you all, your loved ones, your families, a happy, blessed Thanksgiving. Thank you very much. Slava Isusu Christu. Thank you.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Царю Небесний, Утішителю душі, наше суди і сив все наповняєш, скарби дім життя подателю, приди вселися в нас, очисти від всякої скверни, спаси благі душі наші. Слава Вишні Богу на землі мир, а в люді благовоління. Слава Вишні Богу на землі мир, а в люді благовоління, Господи, губи мої відкриєш і уста сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця, Сина Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні.
Мирі, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За мир, звисоди, спасіння душ наших, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За мир, всього світу, добрий стан, Господи, Боже, церков, з'єднання всіх, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, святий, що з вірою, побожністю, страхом Божим, ходять до нього, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого митрополита нашого Кир Бориса, Боголюбового єпископа нашого Кир Павла, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за безпречі людей, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережений народ на заправління всебійського, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За місто це і за кожне місто, країну за тишу віру жуйне, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За добре політя, за врожай плодів землечаси мирні, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. За тишу плаваю, подорожую, за недуже страждаючих, полонене на спасіння їх. Господе, ви помолімся, щоб визволити синові всякої скорби, гніву, біди й нужди, Господе, ви помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю, Преснодію Марію, з усіма святими помянувши, самі з себе одного, все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Рівнославими з Отцем.
спаси нас, спаси нас. Щище мирі, Господе, ви помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю, Пресвяту Марію, з усіма святими помянувши самі себе нелодного, все життя наше Христу Богу віддаємо. Будь благий чоловіку, любець Бог, єси тобі славу силаємо, Отцю Сину Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Ти святий се Боже наш, тобі славу силаємо Отцю Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Святий Бог.
Смирення раби своєї, ось по віднині ублажать мене всі роди. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій. Возрадувався дух мій у Босі, спаси мої. Премудрість. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, перший завіт мав також свою становище до служби і земну святиню. Позроблено перший намет, де були світильник, стіл і хліби появлення, він зветься святим. За другою завісою був намет, званий святе святих, із золотим жертовником кадила, так і вотом завіту. Увесь покритий золотом, у ньому був золотий посуд з манною, розквітлий же з Арона і таблиці завіту, а зверху над ним були херувими слави, що крильми отінювали престол. Але про те тепер не час говорити докладно. При такому влаштовуванні всього у перший намет входили завжди священики, виконуючи службу, а в другий раз на рік лише архієрей, і то не без крови, яку приносив за свої людські провини. A reading from the Holy Apostle Paul to the Hebrew brethren. The first covenant had regulations for worship and an earthly sanctuary. For a tabernacle was constructed, the outer one, in which were the lampstand, the table, and the showbread. This was called the holy place. Behind the second veil was the tabernacle, called the Holy of Holies,
in which were the golden altar of incense and the Ark of the Covenant, entirely covered with gold. In the Ark were the golden jar containing the manna, the rod of Aaron which had blossomed, and the tablets of the covenant. Above the Ark were the cherubim of glory, overshadowing the place of expiation. We cannot speak now of each of these in detail. These were the arrangements for worship. In performing their service, the priests used to go into the outer tabernacle constantly, but only the high priest went into the inner one, and that but once a year, with the blood which he offered for himself and for the sins of the people. Мир тобі, премудрі, будьмо уважні. Алілуя, алілуя, алілуя. Слухай, дочко, і споглянь, і притули вухо твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Лицю твоєму помолиться багаті народи. Алілуя, алілуя. Премудрість прості, вислухаєм святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. У одного багача земля вродила гарно, почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити, не маю де звести урожай мій, і каже, ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більше побудую, зберу туди все збіжжя, увесь мій достаток, і скажу душі моїй, душе моя, маєш добра багато в запасті, на багато років спочивай, їж, пий, веселися. А Бог сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу візьму у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде, буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Слава тобі, Господи, слава у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава тобі! Шукайте перше Царства Божого, а все вам інше додасться. Господь Бог наш Ісус Христос, після того, як Він розказав притчу про цього багатого, безумного багача, він навчає своїх слухачів, що треба в цьому житті шукати перш за все Бога, Його царство, царство любові,
царство правди, справедливості, милосердя. Бути відкритими до Бога, до Божого благословення, бути відкритими до інших людей, не будувати стіни навколо себе, бо ті стіни можуть стати в'язницею для нашої душі і забрати від нас свободу правдивої людини, яка тільки може бути людиною, коли вона відкрита до Бога і до людини іншої поруч. Цією притчею про безумного багача Господь Бог наш Ісус Христос закликає нас до поміркованості. А тих, хто має схильність до накопичення матеріальних благ, не стати залежним від матеріальних благ, не стати слугою, рабом того, що може тільки послужити нам середником для осягнення інших благородних цілей. В даному випадку поділитися з тими, кому бракує. Христос в іншому випадку наголошує і застерігає нас усіх. Що з того, якщо людина здобуде весь світ, але душу свою занапастить, що може дати взамін за свою безсмертну душу? Слід зразу наголосити, що ані Христос, ані Свята Його Церква ніколи не проповідували, що матеріальне благо в собі є злом. Ні. Воно стає злом, коли людина, знову ж таки, стає рабом матеріальних благ. В Старому Завіті ми бачимо, скільки було багатих людей, Божих мужів, Авраам, який не тільки дбав про себе, але про свою родину, про свій рід. Навіть в нашій українській спільноті ми маємо яскравий, гарний приклад до наслідування нашого слуги Божого, блаженного митрополита Андрея Шептицького, який походив з дуже багатої української родини. Але в своїй великодушності він ділився з ближніми, будував ту церкву, закладав лікарні, музеї, давав стипендії для здібних хлопців, дівчат, щоб вони зростали в Божій премудрості, щоб використали свої таланти Богом дані. Це так коротко. Чому Ісус Христос називає цього багача, якому природа дала, як дар, багатий урожай? Чому він є безумний? А дуже просто. Цей багатий чоловік не зрозумів, що цей урожай – це не тільки його заслуга. Це матінка земля дарує йому цей багатий урожай. Це Бог йому дарує. І в нашому народі є таке мудре прислів'я, що людина поливає свою грядку, але Бог дає зріст. Цей безумний вважав, що накопичення матеріальних благ стане основою, джерелом його щастя. І почав будувати стіну. Ми знаємо, що як людина починає будувати стіни навколо себе, вона стає невільником. Вона забирає сама від себе свободу. Ці стіни, ці великі будинки стають в'язницею своєрідною для людини. Ми не зауважили, що цей багатий чоловік бодай сказав одне слово признання –
Богові, не говорячи вже про подяку, він тільки говорить про себе. В англійській мові є гарний вислів, що він тільки думав про три особи: I, me and myself. Господь дає всім нам, якщо ми будемо чесними перед Господом, певний надлишок у всьому, в часі, то, що ми посідаємо. Але Господь дарує нам цей надлишок, щоб ми не тільки тримали для себе, перш за все, щоб ми подякували Господу Богу, а відтак в своїй великодушності ділилися з іншими, які того чи іншого добра не мають. Коли слухаємо цю притчу, треба прислухатися до Господа. Чому Він говорить такі строгі слова? Що з того, що ви назбираєте ті матеріальні блага? Кому воно буде? Ну, кожен батько, мати скаже, ну, та моїм дітям, моїм внукам, родині до 3-го, 4-го покоління. Але ми знаємо, що стається з тим добром, коли деколи діти отримують від своїх батьків. Наступає непорозуміння, роздор, гнів. Не завжди те, що ми думаємо, що принесе користь нашим дітям і внукам, і грядущим поколінням, говорячи про матеріальні блага, принесуть їм користь. Слід пригадати нам всім, ми ніколи не помилимося, коли ми будемо інвестувати у наших дітях, але перш за все, віру святу у Бога, плекати ту любов до Бога, до ближнього, до своєї рідної церкви, інвестувати у їхнє виховання, показати особистий приклад побожного життя, тобто жити по-божому, щоб випустити світ дітей приготовленими, з вірою, вихованими. Ми повинні так само навчити їх, що є головне в цьому житті. Бо є велика різниця. То, що нам потрібно до життя, і то, що нам деколи хочеться чогось в надлишку. І тоді людина ніколи не є спокійною, щасливою. Завжди тій чи іншій людині щось бракує. Господь в кінці цієї притчі скаже дуже повчальні слова для кожного із нас. Будьте багаті у Бозі. У нашій українській мові є таке слово «убогі». Ми деколи в побуді говоримо на людину, яка є бідною, яка не має матеріальних благ. Але там закрита таємниця Божої любові і Божого захисту цієї убогої людини. Бо вона має надію на Бога. Якщо людина в цьому світі може і не посідати тих матеріальних речей, про які ми зараз говоримо, але буде багато в Божій любові, коли буде відчувати Божу присутність в цьому житті, коли буде бачити цей сотворений світ, цю красу сотвореного світу, вона може бути більше багатою і щасливою, як інші люди, які мають з надлишок, але не мають часу, чи не викроють того часу для себе. Побути з Богом на молитві, побачити красу цього сотвореного світу.
почитати книгу духовну, Святе Письмо, і багатіти у Бога. Господь закликає нас до тої духовної євангельської мудрості. Розуміти, що нам потрібно в тому житті. Перш за все, Господь запрошує нас шукати Царства Божого. І Він запевняє, що все інше вам додасться. На кінець, якщо ми візьмемо з цієї науки, бодай одне. Якщо ми приймемо Божу любов в повноті, якщо ми поділимося цією любов'ю з нашими рідними і близькими, перш за все, ми будемо дуже мудрими з біблійської сторони. Бо коли по наших родинах панує любов, це найбільший дар для наших дітей. Ми створимо рай на землі. Приймімо цю Божу любов з вдячністю і ділімося цією любов'ю у свою великодушність з рідними, близькими і всіма людьми, яких ми зустрічаємо на дорозі нашого життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава тобі! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Божого Отця наших, молимо з тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великою милостю Твою, молимо з тобі, вислухай і помилуй. Молимо за Святішого Вселенського Архієрея нашого Франциска, Попу Римського Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого Митрополита нашого Кір Бориса, Боголюбивого Єпископа нашого Кір Павла, за те, що служить, послужили Святому Храмі цьому за отців наших духовних, і всіх у Христі братів та сестер наших. Ще молимо за Богом бережений народ на заправління і все військо. Господи, помилуй. Ще молимо за здоров'я всіх хворих, немічних, самотніх парафіян. Даруй їм, Господи, ласку зцілення від усіх їхніх недуг та прояви до них своє милосердя, о Господи. Вислухай наші молитви і ласкаво помилуй. Господи, помилуй. Ще молимо за всіх медичних працівників, які опікуються хворими по лікарнях, за всіх, хто берегає наш спокій і порядок та забезпечує наше щоденне життя. О Господи, вислухай наші молитви і ласкаво помилуй. Господи, помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за те, що твори на милостиню за всіх православних християн. Господи, помилуй. Помилостивий чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу, славимо цю Сину, Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Тільки вірніше і щемері Господеві помолімся. Господи, премудріше піладою Твою завжди береженими Тобі славу силали, Отцю Сину Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Yeah.
Святіше Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, Баженіше Патріарха Святослава, Преосвященіше митрополита нашого Кир Бориса, Боголюбовий єпископа нашого Кир Павла, безсвященичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш правління всебійського, благородний посвяча згадом фундаторів, доброчинців святого храму цього, всіх вас, православних християн, нехай поміни Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Сповні молитву нашу, Господеві, за принесення чесні дари Господеві, помолімся. За святий храм, святіше з вірою, побожністю, страхом Божухою до нього, Господеві, помолімся. Щоб визволити синові всякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві, помолімся. Щедрот, мій народного сина, Твого, що знайдословен єси, з пресвятим благим жотворним Твоїм духом, нині повсякчас і навіки віки. Мир усім. Мир усім. Мир народу нашу надумну вати. Господи, Сина і Двері, двері, при мудрості будьмо уважні. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Гору піднесім серця. Благодарим Господа. Yeah.
переможною пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Прийміть з неї всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за батьох проливається на відпущення гріхів. Твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Не дотикай.
перше помини, Господи, святіше Вселенського архієрея нашого, Франциска, Папу Римського, блаженніше патріарха нашого, Святослава, Просвященніше митрополита нашого Кир Бориса, Боголюбовий єпископа нашого Кир Павла, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні здорові, довголітно і правильно навчали Слово Твої істини. І дай нам єдиним устам, єдиним серцем славити і успівати пречесним величним ім'я Твоє, Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас на віки віки. І нехай будуть милості великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, з усіма вами. Всі святих помянувши ще і ще, мирі Господеві, помолімся. За принесення, освячені, чесні, дари Господеві, помолімся. Щоб чоловіку любець Бог, неж прийнявши святий над небесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зі славно божественну благодать, дар Святого Духа, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися на від всякої скорби, гніву, біди, нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня все досконало, святого, мирного, безгрішного, Господа, просим. Ангела, мир, вірний наставник, охоронця душі, тіла нашого, Господа, просим. Прощень, пощень, гріхи, прогріші нашого, Господа, просим. Доброго і пожиточного для душ наших, мир для світу, Господа, просим. Осталий час життя нашого, мир і покаяння скінчити, Господа, просим. Християнською кончини життя нашого, безболісне, бездоганний, мирний, доброго твіту на страшному суді Христовому, просим. Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши, самі з себе один одного все життя наше, Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливості носудно сміти призивати Тебе, Небесно Бога Отця, і мовити. Царство, сила, слава Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть.
Благодатью щедротами чоловіку рідного сина Твоєго з ним благословен єси, з пресвятим благим жотворним Твоїм духом, нині повсякчас і на віки віки. Будьмо уважні, святе є святим. Помоги Святого Духа. Чашу спасення прийму і ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, сповідаю, що Ти єси воістину Христа, Церква живого, що прийшов у світ грішників спасись, як і перше я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Син Божий, мене причаснику прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам Тобі, як люда, але я розбійник сповідаю Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайну, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, вічний грішний, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мене. Зі страхом Боже, вірою, надію, любов'ю приступіте. Чесно присвятого тіла Господа Бога нашого Ісуса Христа, причащає Слуха Божого. Чесно присвятого тіла і крові Господа Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, причащає Слуха Божого Рома. Слава Господу Богу нашому. Колега. Причащається Слово Боже, надія. Слава Боже, Юрій. Тарас Кевін. Слава Боже, Ольга. Причащається, Слава Боже, Надія. Причащається, Слава Боже, Віра. Причащається Слуга Божий. Дякую. Слуга Божий. Віктор. Причащається Слуга Божий. Лілія. Хай добрий Господь благословить Матір Божа, береже тебе від всякого зла. Слава Боже, Оля.
причащається слуга Божий. Іван. Body and blood of Jesus Christ from the Son of God. Barbara. Сыновья. Слава Божия Мария. Боже Ярослав. Причащається слово Боже Катруся. Причащається слово Божий Юрій. Оля. Софія. Причащається слово Боже Марія. Причащається слуга Божий Адріан. Посадіть нос у вашим дні беззаконня, ваші гріхи, ваші очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Ми бачили чи Твої, чи Тебе, ми прийняли Духа Небесного. Завжди нині повсякчас і навіки вічні. І прийнявши божественних, святих, причистих, безсмертних, небесних, жотворних, страшних, христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатью. День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі з себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти освячення наше Тобі славу посилаємо, Отцю, Сину, Святому Духові, нині, повсякчас, на віки віки. Мирі видіме. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освящує тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твої, благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твою охорони, освяти тих, що в красу дому Твого. Тих прослав божественною силою Твою, не залиши нашу, надіймось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам та єреям. Богом береженому народу нашому правлінню всі людям Твоїм, бо всяке добре давання, всяке звершення дар з висоти є, що сходить від Тебе все світла, і Тобі славу і подяку поклін засилаємо, Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас
і на віки віків. Нехай подивня Господь благословенне віддіння віко. Нехай подивня Господь благословенне віддіння віко. Нехай подивня Господь благословенне віддіння віко. Дорогі брати і сестри, хотів би тільки вам сказати, що пані Ірина Курило своєю донькою Орисією запрошує всіх нас до парафіяльного дому, до парафіяльної кухні. Вони мають сьогодні чергу і, так як мене повідомили, мають гарно приготовлений обід, їжу. Так що прошу завітати до нашої парафіяльної кухні і пам'ятати, що ми вже відновили чергу так званої недільної кави. Прошу записатися на листок, яка є у парафіяльній кухні. Щиро дякую. Ми скоро будемо святкувати День подяки. Я би хотів скористатися з тої нагоди, з амвона. Перш за все, подякувати всім вам за вашу відданість по святу, святій вірі і святій церкві. Ми разом пережили великі випробування. І дякую за вашу великодушність і за вашу жертовність на підтримку нашої церкви, нашої єпархії, матерної церкви в Україні. Щиро, щиро вам дякую. Бажаю вам, вашим родинам такого доброго, родинного затишку при тому обіді, смачного турка, а головне Божого благословення. Happy Thanksgiving. Дякую. Благословення Господні, благодатью чоловіку любим, завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христос, істинний Бог наш, молитвами причисти своє матері, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Костограда, і всі святі по нас, як благий і чоловіку любець. Oh.